Ассаляму алейкум, урметлі діледжілер, добрий день, шановні радіослухачі. В ефірі Радіо Куреш, програма «Огляд преси» і я, Асритлі Лейла. Україна представила в ООН резолюцію про порушення Росією прав людини в Криму, повідомляється на сайті Громадське.ua. Україна представила ООН проект резолюції щодо дотримання прав людини в Криму, закликавши Росію надати спостерігачам міжнародної організації доступ на територію півострова. Документ підтримали 38 країн, в тому числі США, Франції, Великобританії. У документі засуджують утиск прав людини, дискримінаційні заходи щодо жителів окупованого Криму, в тому числі кримських татар, а також українців і осіб, що належать до інших етнічних і релігійних груп. У тексті міститься адресованій владі Російської Федерації заклик вжити всіх необхідних заходів для того, щоб негайно покласти край утисків прав людини відносно жителів Криму, а також забезпечити належний і безперешкодний доступ міжнародних місій зі спостереження за становищем в області прав людини на анексований півострів. Проект резолюції також вимагає негайно скасувати прийняте Верховним судом Російською Федерацією рішення про визнання Меджлісу кримськотатарського народу екстремістською організацією. Документ, який очікується, буде розглянуто 15 листопада і в разі схвалення буде винесено на голосування на пленарному засіданні Генеральної асамблеї ООН. Путін привітав Трампа, повідомляється на сайті «Українська правда». Президент Російської Федерації Володимир Путін направив вітальну телеграму Дональду Трампу з нагоди перемоги на виборах президента США. Про це повідомляє прес-служба Путіна. У телеграмі Путін висловив сподівання на спільну роботу щодо виведення російсько-американських відносин з кризового стану, а також щодо рішення актуальних питань міжнародного порядку денного та пошуку ефективних відповідей на виклики глобальної безпеки, сказано в повідомленні. Чергове судове засідання по справі Ахтема Чийгоза, повідомляється на сайті Радіо Куреш. Сьогодні в анексованому Криму проходить чергове засідання щодо заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтема Чийгоза по справу 26 лютого. І як повідомляє адвокат Ахтема Чийгоза Микола Полозов, на судове засідання не з'явилися свідки сторони обвинувачення. Про це Полозов повідомив на своїй сторінці в Твіттер. До обіду свідки не з'явилися. Прокурор просить замінити порядок подання доказів і досліджувати письмові матеріали, написав адвокат. Більше новин на сайті Куреш.Інфо. Це була рубрика «Огляд преси» і я, Асритлі Лейла. Програма виходить за підтримки Міжнародного фонду відродження. Залишайтеся з нами.